Досі не відновлений рух між станціями столичного метро «Сокирки» Харківська. Нагадаю, у п'ятницю 13-го у тунелі утворилася двометрова тріщина. Ремонтні роботи обіцяють завершити до понеділка. Пасажирам радять користатися наземним транспортом. Всі подробиці у Олександра Крючкова. Більшість аварій, як стверджують фахівці, трапляється через головотяпство. Під час руху поїздів хтось намагався закріпити тунель, закачавши під нього спеціальний розчин. Нагнітали розчин не під підошву, так би мовити, самого тунеля, який потрібно закріпити, а вийшло посередині бокової стінки і провалило стінку прямо в тунель. Це технологічна ошибка строїтельної компанії, яка производить будівництво паркінга над тунелем метрополітену. За щасливим збігом обставин, в цей час повз пікет 223+37, місце пригоди, не проходив потяг із пасажирами. Аварія сталася в годину пік приблизно о 18:10, і число жертв рахували би тисячами. Метрополітенівці, аби не ризикувати, зупинили рух поїздів і почали ремонт деформованої стіни. Зовні до дірки в суботу дісталися працівники 6-го управління «Київметробуду», а зсередини роботи виконують спеціалісти підземки. У ніч з неділі на понеділок обіцяють все закінчити. Пасажирів з правого берега метро довозить до Сокирків, а далі вони пересідають в автобуси, які зняли з інших маршрутів. Поки не аварію там не устранять, так буде отак, от, мабуть, їздити. Автобуса, ну, десь 10 зараз, 3 хвилини інтервал. Спеціально створена комісія повинна розставити всі крапки над і в цій справі. Але вже сьогодні у міської влади та метрополітенівців викликає стурбованість будівництво багатоповерхового паркінгу в Осокарках над тонелями метро. Якби підземку продірявили на кілька десятків метрів далі від станції, під бетонними плитами працювати ремонтники не змогли. Треба думати і міській владі, і всім, хто сьогодні йде по шляху цих тендерів необдуманих. І запрошуються фірми, які в житті не зробили до них пускові дільниці. Я думаю, що міській владі потрібно буде от нашому штабу і комісії, яку міський голова утворить, прийняти принципові, але усвідомлені рішення. Тому що убезпечити себе від того, чого не бувало ніколи, ми не можемо. Заступник голови КМДА підкреслив, що аварія підземки на Харківському масиві повинна стати уроком для будівельників. Адже на оболоні теж планують забудувати простір над лініями метро. Олександр Крючков, Олег Павлюченко, СТН, телеканал «Київ».